Пікола прострілює! І не знаю, чи коли місто зіграв. Удар Зуєвича! Вау! Це не Зуєвич, це Морг... Yeah!
передачу наліво на Аморговського. Яна Сандра трошки змикнився і пройшла передача далі навіть на Зуєвича. Зуєвич та право на Васильчука. Вийшов голкіпер і отримав вічник. Олександр Васильчук на 43-й хвилині зрівнює рахунок. Розібрався 17-й номер поділі у цьому епізоді. І чому Кравтиченко пішов на вихід? Важко зрозуміти, тому що передача працює. Кидання з бокової відповідь на поділі Хмельницького. 370 днів грає Чернівецька Буковина вдома. Сьогодні, 8 вересня, міжнародний день грамотності. Хочеться нагадати людям, які дивляться сьогодні футбол, що на першій хвилині відкриває рахунок 17 номер. Це Олександр Музичук з шедевральним ударом. Не були готові ні наші захисники, ні Марк Медведєв. Чудовий гол по траєкторії вийшов у гравця. Щодо арбітражу, то арбітр в полі – це Олег Болот з міста Тернопіль. Зараз порушили правила чернівецькі футболісти. Ні, пробуває Кам'єрін. Дуже небезпечно. І рахунок матчі стає 2-0. But honestly, you've got to know that this ain't living. We could run. Практично по центру карного майданчика передачка. Ці Буковини стояли як спостерігачі, як вболівальники. На жаль, поступаємо. На Катерині. Ми, а з Антропинських, помиляються футболісти чернівецької команди. Знову відібрали Так, дійсно, команда прийшла. Чернівецька 4-0. 21 номер. Це Роман Попер, який вийшов на заміну. Це вже розгром. Ми будемо зустрічатися з футбольним клубом «Львів» 25 вересня. Чим можна привітати чернівецького вболівальника? Одна з справ чемпіонаті. Для Петрата. Рошанин ставить спину в бритву, відкинув назад на Погорілова, то тримає зараз суперник, це Савчук був. Ладно, покажи, дуже довго тут зіграти. Знає,
точно лише трьох. Переначинали на сьогодні посичку, але там попри не було. Зараз Сопря продовжує боротися. Муляр! Гол! На рівному місці фактично виник цей момент у Поділля. І Андрій Муляр скористався цим. На 52-й хвилині. Петя Потеба, серія відскоків, тут м'яч відскакує. Ідеально на ногу Андрієві Мулеру, і той закочує. Ще один простріл і м'яч у сітці. І хто це? Андрій Ліпов. Бус. 25-та хвилина, 1-0 на користь Поділля. І знову забиває оборона чайки Ліповус. Ну, звичайно, так навмання прострілював Каверін, але... Все ж там пана Сумков, так? Каверин його бачив, звичайно, але вирішив тут підкнути пасічника і пробив у значний кут фактично. Не вгадав по спокідом голкіпер. Подачу від Віталія. Перший може бути Шпікула, удар Ярослава! Гол! 61-ша хвилина! Ярослав Шпікула! Run free and dive into the sky. Не просто після цих усіх останніх поєдинків хвилинської команди. Переповнювати. Але передачі чи там було адресата ймовірного. Ну і знову п'ятеро зараз свої команди.
лежать. Романюк вривається вже в штрафний майданчик. Романюк віддає передачу. Дорошенко 3-0. Дебютний гол Арсенія Дорошенка на 88-й хвилині. І третій для Поділля у цій грі. Через дивимося за тим, як проходив Романюк, підняв голову, побачив відкритого партнера, віддав Дорошенка з лівою, розстріляв ворота. На ці фінти Каверіна головою. Розвернувся гравець Поділля, класно напісувати штрафного. Індивідуальні дії і 1-0. Ось такий індивідуальний гол забувають подоляни. Це Сергій Зуєвич зараз. Це вирішив долю епізоду, він з підступів до штрафного майданчику почав цей рух до шишки. Одну хвилину додає до першого тайму рефері. Зараз могли подоляни забити другий, але натомість оболонці залишаються у грі, залишаються на відстані одного голу від порятунку цієї гри. Зараз знову небезпечно, і 2-0, цього разу 2-0, Віталій Каверін тепер виконує. Знову ж таки, на класі, на майстерності виконує. В атаці Поділля. Дорошенко на лівому фланці. Дорошенко точно грає в центр. Удар по воротах. І ще один удар. 3-0. Поділля третій забиває. В'ячеслав Калінін. Поразу визначається ударом з розвороту Калінін зараз. Подільня таки виходить вперед, скажіть, що не заслужено. Якраз завдяки цій кінцівці.